Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ, в студії доцент Сумського державного університету Олег Туляков. Місія нашої передачі – сталий розвиток українських громад. Але наша громадська організація, Фонд регіональних досліджень, займається також і проблемами соціального та правового захисту наших людей. У чому причинно-наслідковий зв'язок сталого розвитку, тобто розвитку такого, який спрямований на інтереси наступних поколінь та питань соціального та правового захисту, я думаю, буде зрозуміло впродовж нашого ефіру. Сьогодні ми з вами поговоримо про проєкт, один з проєктів громадської організації Фонд регіональних досліджень, який здійснюється у співпраці з громадською організацією Ромське національне об'єднання. І сьогодні керівник Ромського національного об'єднання Микола Москальов в студії. Доброго дня, Микола Миколайович. Вітаю. Шановне товариство, німецький фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє» підтримав проєкт громадської організації Фонд регіональних досліджень, який стосується покращення соціального захисту та правового захисту ромів, які пережили геноцид. Це особлива категорія населення, яка потребує нашої допомоги, і впродовж 18 місяців ми будемо займатися покращенням їх соціального стану. Перш за все, ми би хотіли дізнатися про те, що це за люди, про їх долю під час Другої світової війни, зокрема під час німецької окупації. Розкажіть, будь ласка, Микола Миколайович. Під час Другої світової війни На Сумщині кочували багато циганських таборів. Кочували вони це і Шостка, і Путивль, Конотоп, Суми, Лебедин, Ахтирка. Таборів було дуже багато, розумієте? От. І під час окупації, звичайно, роми дуже, це така національність, яка найбільш, мабуть, поряд з євреями, страждала від фашистів. А скільки був геноцид щодо них, тобто свідоме знищення, повне знищення? Ну, а скажіть, от як вони переховувалися, що відбувалося під час? Дивіться, коли німці переслідували циганські табори, звичайно, вони переховувалися, це були і ліса, це були де вода, ріки, де могли, там і переховувались. Потім, хто залишився живий, знову збирались і знову їхали далі. Це страшна трагедія. Ми коли чули, як нам розповідали ті жертви війни, це страшно просто. Тому що ромів винищували і дорослих, і літніх людей, і дітей. Це була ціла трагедія. Микола Миколайович, давайте тепер про сумне не будемо, бо ми про це вже говорили в цьому ефірі. Да? Давайте поговоримо про позитив, про цю цікаву проєктну діяльність. Вона передбачає вирішення соціальних проблем у цих ромів похилого віку. Да? А які саме проблеми буде вирішувати проєктна команда? Дивіться. Проблем дуже багато і різних напрямків. Це, скажімо, те, що у багатьох сім'ях, у багатьох, скажімо, цих літніх людей, бабусь, дідусь, роками живуть, десятиріччями, але ні земля, ні майно не взаконено. Так вони й живуть собі. Тобто правова допомога. Так, обов'язково. Тепер пенсії, субсидії, медичне обслуговування і таке інше. Тут треба акцентувати увагу, що йдеться не про там перегляд, да, пенсії, субсидії, а допомога в оформленні їх. Звичайно, звичайно. Допомога в оформленні. Тобто звичайно. Доступ до
тих законних джерел, там підтримки, які надає держава. Так, те, що по закону їм потрібно, те вони повинні отримувати. Давайте поговоримо про проєкт, який вже розпочався. Він розпочався з дуже цікавого заходу. Це круглий стіл «Проблеми соціального та правового захисту ромів похилого віку». Він пройшов у формі відкритого засідання правління громадської організації «Фонд регіональних досліджень». І ось на цьому круглому столі були і спеціалісти у галузі і медицини, і спеціалісти у галузі соціального захисту, знавці всіх цих аспектів правових, пенсійного забезпечення. Всі ці люди виступали, на круглому столі були присутні і представники і оцих от, дехто був з ромів жертв геноциду, і були представники їх родин. От, як ваше взагалі от враження від цього круглого столу? Ви знаєте, я б сказав, що враження дуже приємне, тому що і, скажімо, круг тих людей, таких поважних, скажімо так, це і Сергій Володимирович Над'ярний, це представник обласної адміністрації, який взагалом опікується національними меншинами, а зокрема ромською національною меншиною, він завжди приділяв увагу. Звичайно, нам це дуже приємно, і він допомагав завжди нам. Вибачаюсь, давайте так. Тоді Сергія Володимировича послухаємо, що він сказав от впродовж цього у перерві так, цього круглого столу. Будь ласка. Над'ярний Сергій Володимирович, начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Сумської обласної державної адміністрації. Останнім часом ми це бачимо, що ромська громада Сумщини отримала потужного свого захисника, лобіста, захисника своїх прав. Це громадська організація «Фонд регіональних досліджень». Я вважаю, що це дуже потрібна справа. І обласна державна адміністрація, управління інформаційної діяльності завжди підтримує такі заходи, які спрямовані на захист, на соціальний захист, правову допомогу національних культурних товариств, в тому числі ромської громади. Микола Миколаївич, також на цьому круглому столі був продемонстрований меморандум, який був підписаний сумським міським головою щодо участі Сумської міської ради у проєктній діяльності. Дотичний до підписання цього меморандуму був депутат Сумської міської ради Борис Богодушко. Я знаю, що він для ромської громади знакова особистість. Розкажіть це про так, нього. Це так. Розкажіть. Дивіться, Олег Олегович, я вам можу сказати, по-перше, що взагалом, коли підписується меморандум, скажімо, мера міста такого великого, скажімо, обласного центру, і між ромами, будемо так говорити, про допомогу, про сприяння і таке інше, це, скажімо, це вперше в Україні. Розумієте? Тому, звичайно, ми дуже вдячні меру міста нашого. От. А взагалом, виникало дуже багато питань. Ви бачили, скільки роми ставили питання до різних, так сказати, напрямків. От. А Богодушко, я вам скажу, знаєте що, це така знакова фігура для нас. Ми вже, як вам сказати, ми його вважаємо за свого, за рома, тому що він не тільки депутат, скажімо, міської ради. Борис Іванович ще ж і директор 5-ї школи. Це та школа, яка на Баранівці, куди ходять дітки ромські навчатись. Так як він розуміє, скажімо, знаєте, ромську ментальність, ромську культуру, звичаї і все це інше, мабуть, так ніхто не розуміє. Є навіть роми, які можуть так не розуміти, як Борис Іванович. Він навіть, показував мені драматичний твір з ромського життя, який він написав. Дійсно переймається. Так. Переймається людина. Він, знаєте, і це дуже приємно, тому що така людина яка чутлива, яка з розумінням завжди
ставиться до маленьких наших ромів, це дорого коштує, я вам скажу. Ми частенько з ним бачимося, частенько обговорюємо проблеми і шкільні, і такі життєві. Так що дай Бог йому здоров'я. Це дуже прекрасна людина, яка завжди поруч. Добре, ну я скажу телеглядачам, що діяльність буде зараз зосереджена на проблемах 15. Ми виявили 15 таких ромів жертв геноциду жителів міста Суми. Взагалі ми виявили по області 45. Ми будемо їх їздити так. В інші. Да? Можливо, і більше навіть буде. Можливо, більше, так. Да. Це те, що ми встановили, що вони так є, можливо, їх і більше. Оскільки роми живуть дещо ізольовані, через це є певні проблеми із зв'язком з ними. А на другий день, у суботу, відбувся праздник. Свято відбулося, Лачо Дівас. Там вже ми про Сумне не говорили, ми там і співали, ми там і танцювали. От, і зібралися ромські родини. Ну, по-перше, були ці люди, які пережили ці жахи. Були члени їх родин, і це було дуже важливо, що саме тут ці питання, які ми поставили перед собою, їх важко вирішити без участі рідних. Оскільки це люди вже старі, вони так. По цим інстанціям, де треба саме особиста присутність людини, не вирішимо. Я ось про що хочу сказати. На мій погляд, що свято вдалося, оскільки ось цей діалог поколінь, він дійсно відбувся між молоддю та старшим поколінням. Ми будемо навчати 15 чоловік ромських активістів ось в червні, і ми оголосили конкурс. Хто хоче бути волонтером, ми то знаємо, хто буде, ну, можливо, хтось ще хоче бути волонтером, будемо їх навчати. А як ваші враження від цього свята і особливо від подарунків, які були надані? Ви знаєте, надзвичайно приємне враження. Коли подарували там, скажімо, там ковдри такі теплі, хороші, і там постільне таке, потрібні речі. Нехай наші старенькі сплять собі в теплі, в добрі, в чистоті, нехай їм не сняться ті жахи, знаєте, жахи війни і того всього негативного, що вони пережили. Дай Боже їм здоров'я. А враження приємне ще й тому, ви знаєте, я вам скажу, ромський народ взагалом, він звик до того, що він на грані виживання. Це в усі часи так було, розумієте? Вони не звикли до такої уваги до себе, яка, скажімо, зараз. Розумієте? Тому що, дивіться, коли підходить літня бабуся, ви бачили, там на святі. Літня бабуся і, знаєте, на очах сльози і говорить: синку, спасибі тобі, дякуємо вам за те, що ви для нас робите. Це дорого коштує. Це, мабуть, найважливіше, те, що ми хочемо бачити, що людина побачила до себе увагу і повагу. Розумієте? До них, скажімо так, ніколи в житті ніхто не прийшов і не сказав: бабусю там чи дідусю, як ви живете? Які ваші проблеми? Що вас турбує? Може, вам допомогти чимось? Цього ніколи не було. Розумієте? Тому от таке, знаєте, чутливе ставлення, тому і ці сльози на очах, через це от люди переповнені, знаєте, подякою. Микола Миколаївич, ну ви знаєте, що наша громадська організація Фонд регіональних досліджень, вона займається ось проблемами сталого, перш за все, соціально-економічного розвитку. І ось тут багато хто задає питання, у чому причинно-наслідковий зв'язок це такої співпраці з ромськими громадами, да, і нашої основної діяльності. От, я би хотів, щоб ми послухали ось Валерія Івановича Борзунова, це учасник нашої громадської організації. Він якраз поясняє, чим викликано наш інтерес до ромської громади. Ну, в цілому, що я скажу, це у вас там,
як на Баранівці, це те, що називається кластер. Да? І там просто ну, колосально сприятливі умови для створення ось такого кооперативного руху або якогось організації з такої прибуткової певної діяльності бізнесової, от, спрямованої на заснування та діяльність підприємств з високою додатковою вартістю. Давайте, Валерій Іванович, послухаємо. Фонд региональных исследований общественная организация. Основное направление, которое мы занимаемся, это проблемы устойчивого регионального развития. И вот в частности, когда мы рассматриваем проект национальных меньшинств и ромской организации, возникает, кроме проблем текущих, связанных с оформлением определенных документов, прав собственности, социальной защиты и так далее, возникает проблема социальной адаптации, экономической адаптации этого компактного проживающего этноса в общую территориальную громаду и в общую стратегию или модель экономического развития. Вот мы исходим из того, что вот текущие моменты, связанные с изменением технологий, с интеграцией и глобализацией, приводят к так называемой проблеме образования лишних людей, не только связанной по национальностям, но и связанной с изменением структуры экономики, с нехваткой рабочих мест. И в этом плане ромская организация обладает особенностью тем, что они экономически не привязаны. Вот первый проект, который был направлен на формирование лидеров молодежи этой организации, это та команда, ступенька, от которой можно переходить дальше, создание так называемых вот микроэкономических кластеров территориальных, где может хозяйственники, малые предприятия, там, индивидуальные хозяйства объединяться и организовывать совместную хозяйственную деятельность, совместное инвестирование и совместное развитие экономическое. И только при определенном экономическом статусе этой громады можно говорить о серьезной социальной защите и социальной адаптации в ту территориальную громаду, которая будет образовываться, вот, в частности, центром города Сумы. Микола Миколаївич, ми вже в цій студії говорили, що в ромській громаді живуть там найкращі скатері. Да? Так, то, так. Те, що цей народ якби не тяжіє до праці, що це скоріше стереотип. Правильно? Так, як ви відноситесь? Наскільки вмотивована ромська громада до такої діяльності, соціально-економічної діяльності? Адже погодьтесь, от для цих от стариків, да, ось для цих літніх людей, які пережили геноцид, дуже важливо бачити ну, перспективу свого роду. Правильно, перспективу своїх дітей. От як ви відноситесь до такого? Значить, дивіться, те, що роми там спеціалісти, скажімо, в скотарській справі, це, знаєте, можна не говорити про це, тому що вони фахово працювали, працюють і зараз. По відконку, по оренді великої худоби рогатої. От. Вони витримують і дають привіси, якщо взяти середньосуточні. Знаєте, такі привіси давали ще при Радянському Союзі, і за такі привіси, мабуть, героїв соціалістичної праці давали. Це більше кілограму, скажімо, в сутки. Ну, хто розуміється на цій справі, той поймить. Це люди, які витримують у себе зараз, вдома, худобу, це витримують птицю, вони живуть цим, розумієте? І з цього, як так би мовити, з цього всього потенціалу потрібно щось створити таке, на кшталт кооператива, щоб це було зорганізовано, щоб люди жили, щоб це була можливість жити, кормити своїх дітей, піднімати свій рівень, не тільки, скажімо,
там економічний, але і освітній, звідсіля всі інші йдуть. Якщо є кошти, якщо є за що, то так би, знаєте, життєві проблеми можна вирішувати. Добре, Микола Миколаївич, давайте вже наприкінці нашої передачі ще раз акцентуємо ті важливі моменти, які пов'язані з проєктною діяльністю у рамках Агенції соціальної допомоги ромам похилого віку. Отже, буде вже заснована, презентована Агенція соціальної допомоги. Так. Ця Агенція соціальної допомоги включає фахових спеціалістів у галузі права, у галузі медицини, у галузі соціального захисту та у галузі волонтерського руху. Протягом 18 місяців ось зараз будуть вирішуватися проблеми ось цих 45 людей, які визначені як цільова аудиторія, але ми і от в ефірі можемо звернутися до всієї громади, хто знає, що де ще живуть жертви геноциду, то звертайтеся до нас, то ми будемо також займатися ними долучати. Я хотів би тільки представити вам можливість ще раз ось звернутися до представників громади не тільки в Сумській області, можливо, по всій Україні, для того, щоб акцентувати на важливості цих питань, на важливості вирішення цих питань. Ну, по-перше, я хотів би сказати те, що ми будемо у всіх містах Сумщини, де живуть роми, ми там будемо. Приходьте до нас, звертайтесь до нас, ми до вас прийдемо. Будемо допомагати. Потрібно, як то кажуть, підніматися. Дякую, Микола Миколаївич. Шановне товариство, це була передача «Точка росту». Сьогодні говорили про цікаву тему «Сталий розвиток у цілому» і в контексті ідеї сталого розвитку. Ми говорили про проєкт громадської організації «Фонд регіональних досліджень», який реалізовується при підтримці фонду «Пам'ять, відповідальність та майбутнє» Німеччина, Агенція соціального захисту ромів похилого віку. Ми сподіваємося, що вам було цікаво. Наша наступна передача буде не менш цікава. Я у цьому впевнений. Ми будемо говорити про проєкт, який стосується прямої демократії, про тренінговий курс, який відбудеться у цю п'ятницю та суботу. До речі, ми запрошуємо, хто бажає взяти участь у цьому курсі, ми запрошуємо долучитися до цієї діяльності. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення. Всього доброго.